Енергозбереження врятує від зайвих витрат. Цим питанням переймаються на загальнодержавному рівні. Рятівні швидкі. Швидка допомога у Житомирі відтепер працюватиме швидше завдяки сучасним автомобілям. Панацея з перших днів життя. Житомир приєднався до Всесвітнього тижня пропаганди грудного вигодовування. Чи існує культ грудного вигодовування у Житомирі? Такі приємні культи, звісно, повинні бути за умови свідомих батьків. Про свідомі і невідомі тенденції говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Мої вітання вам. Традиційно розпочинаємо із найбільш актуальних та важливих тем. Цього тижня Житомирщина опинилася в епіцентрі уваги в контексті ефективних технологій енергозбереження та їх впровадження на практиці. Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков відвідав Житомирську область для того, щоб перевірити, як використовують кошти, виділені відповідно до Кіотського протоколу, на впровадження проєктів з енергоефективності. Очільник міністерства та представники обласної влади відвідали об'єкти соціальної інфраструктури, які модернізуються. В чому ж полягає ця модернізація та чому є важливою? Відповіді від Дмитра Клименка. Дванадцять об'єктів соціальної інфраструктури Житомирщини, серед яких школи, дитячі садки та лікарні, модернізують за рахунок коштів, отриманих Україною відповідно до Кіотського протоколу. Посадовці побували на таких об'єктах у Житомирі, Бердичеві та у селі Забріддя Черняхівського району, де ремонтують сільську школу. Ми посмотрели, як ведуться роботи, вже підходять к окончанню, тому 1 сентября діти вже будуть вчитися в повністю відремонтованій школі, там проведена теплосанація, утеплені криші, фасади, остекліли пластиковими окнами, тому хороший такий соціально значимий проєкт. Реалізація проєктів з утеплення та модернізації соціальної і житлової інфраструктури насамперед спрямована на економію енергоресурсів, тому перехід на альтернативні види палива – це ще один крок до енергетичної незалежності країни. Житомирщина має вдосталь можливостей для використання як альтернативного палива і залишки деревини, і солому, і торф, видобувати який приватні інвестори хочуть у північних районах області. І обласна рада прийняла рішення на останній сесії і надала таку можливість робити в Народицькому районі. Ми спочатку починаємо з Народицькому районі, побачимо можливість цієї компанії, як це буде впливати на екологію, на життя людей в цьому районі і в подальшому можливе надання в оренду і в Овруському районі, і в Олевському районі території для добування торфу. Левову частку зелених інвестицій, які спрямовують на реалізацію енергоефективних проєктів, з'їдає сфера житлово-комунального господарства, адже більшість інженерних мереж, житлового фонду та комунальні господарства застарілі. Саме тому кошти по Кіотському протоколу на Житомирщині підуть на модернізацію таких об'єктів соціальної інфраструктури. 5 об'єктів по Чудному, трошки в кращому. Я маю в кращому роботи там уже сьогодні на 60-70%. Це школи, це лікарня, це дитячі садки. От, і якщо от були в Забрідді, хай скаже, не дасть неправду сказати голова обласної ради, ну, зрозуміло, школа, якій 70 років, якщо сьогодні зробили повністю євроремонт, а там ще є відомий земляк і трошки допомагає, щоб зробити всередині, фактично отримуємо на 1 вересня новітню школу, яка не ремонтувалася 70 років. Завершити всі роботи на об'єктах у Бердичеві планують за 2-3 місяці. Головний лікар Бердичівської центральної міської лікарні Лариса Бабікова наголосила, що всі необхідні документи для проведення модернізації об'єктів вже готові. Справа лише за фінансуванням. Рішенням Кабінету міністрів затверджені наші 5 об'єктів. Це 6-поверхова будівля нашого лікувального корпусу. Корпус операційного відділення, міська поліклініка, інфекційне відділення і будівля відділення гнійної хірургії. Які створено, розроблена проектно-кошторисна документація, проведена експертна оцінка і на сьогоднішній день вже йде підготовка до початку ремонтних робіт. І так як сьогодні візит нашого міністра екології, я думаю, що все це буде сприяти тому, що наші проекти будуть впроваджені в життя. Дмитро Клименко, Сергій Безелюк. Спеціально для програми «Акценти».
Наступним опалювальним сезоном переймаються і на рівні міської влади Житомира. Тут також хотіли б максимально модернізувати та оновити господарський потенціал, але все зупиняють кошти. Така ж причина, а точніше пояснення, чому по кілька тижнів центральні житомирські вулиці перебувають зі знятим верхнім шаром асфальту. Цього тижня на засіданні Житомирського виконкому одним з головних питань було виконання міського бюджету за перше півріччя нинішнього року. І хоча цього разу обійшлося без гучних диспутів та обговорень, а все ж не все так радісно. Причина банальна – несвоєчасне надходження коштів. Про невеселі реалії – пряма мова очільника міста. Сьогодні ми теоретично маємо гроші, а практично їх не маємо. Сьогодні державну експертизу не було коштів проплатити. А без державної експертизи, ну, тобто проєкт «Державна експертиза», ми не могли розпочати роботи. І відповідно затримка була в проплаті навіть проєктних і експертиз робіт. А це затримує і унеможливлює почати роботи. Таким чином штучно йде затягування, якщо хочете, втягування в нас в невиконання бюджету, який ми заклали міського, отого складного бюджету, який проголосували депутати, тому що фізично ми, напевно, не виконаємо всі роботи в повному обсязі. До завершення шкіл і, відповідно, початку залишилось вже 15, ну, ремонту і здачі державній комісії, залишилось буквально там 15 днів. І до 1 вересня нам необхідно завершити всі роботи. Так, школи будуть в цілому готові. Але ті роботи, які ми планували серйозні, на жаль, в зв'язку з цим фінансуванням, яке сьогодні є, по державі, я не звинувачую тут Житомирське казначейство, вони, на жаль, не будуть виконані. Швидка допомога у Житомирі стане швидшою у прямому значенні слова. Міжнародний фонд допомоги Східної Європи передав для обслуговування житомирян два сучасні автомобілі швидкої допомоги. Такий подарунок від благодійників став особливо необхідним, адже значною мірою парк автомобілів спеціального призначення вже застарілий. А для тих, хто викликає медиків зі станції швидкої допомоги, дуже важливо, щоб така допомога надійшла дійсно швидко. Коментували таку подію представники міської та обласної влади, своїми міркуваннями ділилися лікарі. Про полегшення у роботі, позитивні та негативні моменти медики ділилися з нашою Катериною Білошицькою. Автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги поповнився двома реанімобілями. До нашого регіону вони надійшли від благодійного фонду Нідерландів. Прикметно, що гроші на купівлю швидких збирали переважно голландські школярі. Там в машині порядка 15 апаратів стоїть. Реанімобілі, тому що вони укомплектовані повністю, як ви бачите. Не тільки носилка, тут ще є така доска. Когда у человека травма спины, подложит, есть еще вакуумные матрасы, чтобы хорошо зафиксировать человек с переломами разными. Для других целей оборудования есть дефибриллятор с кардиографом, с кардиомонитором, есть шприцевой дозатор или инфузомат. Даже есть комплект зимних резин, потому что тут достаточно долго зимой. Есть снег, чтобы машины могли хорошо поработать и зимой. Лікувальні заклади Житомира вже тривалий час співпрацюють з нідерландськими та німецькими благодійними фондами, отримуючи сучасне обладнання. Щороку до Житомира надходить медична апаратура загальною вартістю понад 1 мільйон гривень, каже головний лікар дитячої лікарні Володимир Башик. Ми отримали в цьому році вже декілька грузів, серйозних грузів, з медичним обладнанням, яке пішло для нашої міської лікарні номер 1. Це дихальний апарат. Це обладнання для пологового будинку і для відділення патології, для відділення новонароджених. Дитяча міська лікарня теж отримала гуманітарну допомогу обладнанням. Деньги зібрались різними путями. Участь прийняли і середні образовательні школи. Діти провели акції і збирали борчі суми деньги. Ми організували вечора з пенням, з харами, де зібрались деньги. Ми сподіваємося на дальнейше співпрацю із українськими партнерами для улучшення здравоохранення в Житомирі.
Обласна державна адміністрація високо цінує і ваш внесок, і внесок наших українських колег із благодійних фондів, які, завдяки яким наш парк автомобільний покращується. Велике вам спасибі. Нині автопарк Центру екстреної медичної допомоги нараховує 143 спецавтомобілі. Однак 80% цих авто зношені і потребують заміни, визнав головний лікар центру Анатолій Сова. Парк оновлюється повільно і переважно за рахунок доброчинців. Так? Німецький Червоний Хрест, який привезе нам автомобіль, теж, але автомобіль спец для транспортування інвалідів. Спецмашину з підйомником. Щоденно бригади швидких здійснюють понад 700 виїздів на виклики. За оцінкою фахівців, більшість зі звернень не потребували виїзду бригади невідкладної допомоги, оскільки на госпіталізацію та стаціонарне лікування погоджується дуже мало хворих. З 720 було госпіталізовано 190. Якщо брати 50%, це показник десь 400 по області, виходить. Це була б нормальна така пояснювана сума. Тому що ми йдемо на невідкладний стан, ми йдемо на травми, ми йдемо то, що не безпосередньо загрожує смерті. І дуже часто викликають по мірі тиск або температури, або дати пораду. Ми не можемо відмовити, на жаль. Але люди не можуть усвідомити, що цей момент, коли бригада зайнята, може це буде більш нагальна потреба. Сьогодні телефонував один абонент, запитував, який код міста Житомира. Ілі або міста Києва питають. Часто буває таке, що дзвонять. Збила собаку машина, чого ми не приймаємо виклик. Та найбільша проблема центру екстреної допомоги – це кадри, точніше їх нестача. Нині на швидких катастрофічно бракує лікарів. Молоді фахівці тут просто не затримуються. Саме велика проблема на Житомирщині, це на протязі років 40, це лікарські кадри, на жаль. А на сьогоднішній день не вистачає десь 70 чоловік. Начальний оклад десь 1200-1400. З побажаннями не хворіти зі станції швидкої допомоги Катерина Білошицька та Сергій Кобилянський. Такими були деякі актуальні теми тижня, а далі розставимо такі акценти. У кожному з нас живе будівельник, та не всі мають змогу чи бажання реалізувати свої зодчі потреби. Представники будівельної галузі України відзначають професійне свято. Чи є приводи для свята в області? Будувати не бачачи – таке буває. Незрячий житель Житомирського району виховує дітей, побудував дім. І навіть коли хата згоріла, молодий чоловік не склав руки, а відбудував його вдруге. Грудне вигодовування – це модно і корисно. Чи мають такий культ молоді житомирські мами? Та якими заходами Житомир долучився до Всесвітнього тижня грудного вигодовування? Кількість подій цього тижня засвідчила, що Житомир бере активну участь у багатогранному громадсько-політичному житті. Цього тижня професійне свято відзначили представники галузі ветеринарної медицини, а ще – будівельники. У порівнянні з іншими обласними центрами такого ж демографічного рівня у Житомирській області житлове будівництво не надто домінує. І все ж будівельна галузь успішно розвивається і в нас. І саме позитивним обріям були присвячені і урочисті збори з нагоди свята. Що будують і хто будує, знає Олена Кучмій. Президент України поставив чітку задачу перед керівництвом області – завершити будівництво найбільш значущих соціальних об'єктів. На добудову незавершеного будівництва Житомирщини уряд виділив 205 мільйонів гривень. Хоч темпи будівельної індустрії Житомирщини не такі стрімкі, проте будується цілий ряд об'єктів соціальної сфери та медичної галузі. Хірургічний корпус Коростеня, це і Олевська лікарня, це і дитсадок Кодня, який переобладнується для школи, це і завершення Червоноармійського. Лікарні, це і стадіон у місті Житомирі, це і частково вже виділені в цьому році кошти на винесення інженерних мереж онкологічного диспансера, і це найбільше, скажімо, онкологічний диспансер. Президент поставив чітку задачу, а ми в області лідерами, на превеликий жаль, і, мабуть, на щастя, у добудові незавершеного будівництва. Чому кажу на жаль? Тому що в свої часи, в роки, коли трапилася аварія на Чорнобильській атомній станції, у нас чорнобильське будівництво, Чорнобильська програма у нас була, ми ревізію зробили в позаминулому році і по кожному об'єкту доповідали на Кабмін, 1400 незавершених об'єктів будівництва. Із них там
від 30% ступені готовності до 70%. Зараз ревізію зробили, що списали, але 800 об'єктів залишено. І от я вам кажу, чому на щастя. Тому президент і уряд на добудову Житомирської області виділяються такі кошти. За словами голови обласної ради Йосипа Запаловського, вже 3 роки поспіль Житомирщина – одна з лідерів серед регіонів України по будівництву житла. Нині область активно впроваджує соціальні програми президента України в цій сфері. Особлива увага надається будівництву доступного житла. Мета програми – допомогти громадянам отримати їх першу квартиру, що є важливим кроком для створення повноцінної сім'ї. Це стало можливим завдяки соціальним ініціативам президента щодо здешевлення вартості іпотечних кредитів. Дана програма – це вагома допомога з боку влади молодим сім'ям. У нас в області є декілька програм, якраз які і фінансують будівництво. Є програма, розрахована на декілька років – це «Молодь і родина Житомирщини». Ця програма якраз передбачає фінансування на здешевлення житла для молодих сімей. Є інші цільові програми. Тобто влада області налаштована на те, щоб відроджувати будівельну галузь. В народі кажуть, що кожна людина в своєму житті повинна побудувати дім, народити дитину та посадити дерево. Мати свою оселю – це мрія кожного. Саме ці мрії й допомагають здійснювати будівельники. Людям радість приносили. Люди щасливі були, розумієте, коли йде заселення дома, коли впереді пускають кошку, півника, ой, Господи, яка це радість. За сумлінну працю та високий професіоналізм керівництво області та міста нагородили грамотами кращих працівників будівельної сфери. З нагоди професійного свята музичні вітання лунали і від академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок». Олена Кучмій, Олександр Трачук, спеціально для програми «Акценти». Продовження теми про конкретного будівельника. Адже якщо людина самотужки побудувала собі власний дім, то це вже привід називатися будівельником. Проте у житті Євгена Хіміча присутня справжня боротьба. І своєю життєвою позицією він доводить, що не збирається коритися складним випробуванням долі. От, приміром, збудована хата згоріла. Але звичайна родина без великих статків відбудувала оселю, не маючи достатньо коштів. Ця сім'я спроможна вразити, адже при усіх своїх випробуваннях, труднощами вони не жаліються і не нарікають на життя, а головне – зберігають силу духу. Така життєва історія надихне, переконана Таміла Нестерук. Не забудьте ви про ранок, і зустріне вас світанок. Подивіться у віконце, і побачите там сонце. Зробіть крок у садок, і почуєте пташок. Будуть ніжно щебетати, з новим днем вас всіх вітати. І Настусю, і Андрюсю, да? Ще й нашою мамусю, да? Кожен день приносить Євгену та його родині радісні моменти щастя від того, що вони усі разом. Хоча ні світанку, ні своїх дітей, квітів, сонця та неба чоловік не бачить. Євген незрячий. Ще в юності втратив зір, і тепер розрізняє лише світло і темряву. Кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Женя прагнув самостійності, прагнув бути господарем на своїй землі. І саме з цього бажання розпочалася його вражаюча життєва історія. Як я тут сам став жити, то я тут всьому навчився, і будинок будувати, і косити, і там корову доїти, хоч там кажуть, це не чоловіча справа, але це не можна ділити, кожен має все вміти людина. І от все, я зрозумів, що я що захочу, я і той вулик зробити, і вікно зробити, що я все можу, люба людина може, коли вона захоче, все зробити, головне бажання. Саме бажання і праця допомогли у здійсненні мрії. Євген взяв в оренду землю, побудував будинок, викопав криницю та озерце, познайомився з майбутньою дружиною. Перше лихо сталося перед весіллям. Згоріла нова хата через п'яного сусіда. Та молода пара відбудувала літню кухню і поселилися там. Катя була очима чоловіка, Женя будував, а вона допомагала. І підлогу, і полички, і кришу цю з батьком ми двох робили, Катя теж допомагала, і крокви, і крили самі. Я якби розчин місив, цей розтвор, цемент,
Вони вже цей ракушник клали, це батька, друг із цим братом. Ну, так, виходить, своїми силами. Жили, працювали, тут і дітки народились – Настуня і Андрійко. Пологи були вдома, Женя також допомагав дружині. Страшно було, я не скажу, що не страшно, але перший раз всім страшно, не знаючи, що воно якби відбувається. Але я була впевнена, що в мене буде все добре. По-перше, я не люблю, коли мені так, наприклад, заважають, так як оце, якби в роддомах. Я таке не люблю, якби не знаю. Щось мене це не приваблювало ніколи. Але я спокійна була в своєму домі, в своєму якби оточенні, тому мені здається, це зіграло важливу роль. Коли у січневі морози згоріла і ця хатина через займання на горищі, хімічі переїхали до батьків у Троянів. Проте мрію про власний дім не полишали. Допомагали їм і рідні, і сторонні люди. Сусідка молодого подружжя звернулася на телебачення, а ще всю зиму зі скринькою в руках збирала допомогу по усіх організаціях міста. Дуже хотілося б навести приклад для нашої молоді, яка там ходить, спиваються, гуляють без роботи, без нічого, просто живуть, ведуть такий дуже нехороший образ життя, а ці люди живуть на природі і можуть, показують те, що можуть все зробити, що людина, яка хоче, може зробити для себе все. Як би їм не було тяжко, як би їм не було важко, але вони відбудувалися і зараз вже мають знов де жити і вирощують свої урожаї. Втретє Катя і Женя збудували свою хату. Підростають син з донькою, живе подружжя на пенсію Жені та допомогу на дітей. На долю та статки не скаржаться. У їх домі, кажуть, усього вистачає. Мабуть, тому, що немає там місця злобі та заздрощам. Ти зараз щаслива людина? Ти задоволений зараз своїм життям? Можна сказати, на 98%, да. А 2% ще, що хочеться совершенствуватись, ще якісь є мрії, що чогось в житті досягнути, того, про що. А поки про що більшість мріяв, про сім'ю, про дітей, то все те я маю завдяки цій землі. Получається, щоб я жив з батьками, я був би інвалідом і нікому я такий не треба. А тут я став лічністю сам по собі, і я достиг всього того, що зараз у мене є. А про що ще мрієш, як не секрет? Зараз вже більш таке. Щоб всі були здорові, щасливі, до якоїсь внутрішньої гармонії досягнуть, щоб в сім'ї ця гармонія була. Мрія, бути щасливим, мабуть, все найбільше. Будь, щоб діти тут залишилися жити, в цьому будиночку не розбралися десь. Не знаю, якби будинок є, вже так, такої цілі немає. Якби. Хочете просто радіти життю на цьому кусочку землі. Впевнено йти до своєї мети, чесно працювати, привчати змалечку дітей, любити землю, сонце, жити в гармонії з навколишнім світом. Таке покликання у чоловіка, який усе навкруги бачить по-особливому. Таміла Нестерук, Ігор Грач, спеціально для програми «Акценти». І наостанок про тему, що актуальна не лише для жінок, а й для чоловіків, а також дівчат. Хоча у радянські часи про це не прийнято було говорити, і це було немодно, цього соромилися. В той час, коли у Європі це була звична складова життя. Мова про грудне вигодовування. Якщо раніше задля ряду чинників за грудне годування ніхто не боровся і немовлят відразу переводили на штучні суміші, то нині все інакше. І лікарі, і психологи, і досвідчені мами в один голос наголошують – грудне вигодовування необхідно зберегти. Адже саме це – запорука формування міцного імунітету дитини, її здорової нервової системи і захист від ряду хвороб. Цього тижня світова спільнота відзначала Всесвітній день пропаганди грудного вигодовування. І Житомир приєднався до проведення таких заходів. Чи поламано радянські стереотипи про грудне вигодовування? І як до цього ставляться компетентні лікарі та молоді мами? Про це наш відеосюжет. А також відповідь на запитання, чи впливають на грудне вигодовування чоловіки, себто татусі. –
Народження для цих маленьких особистостей стає відліком нового життя, котре у свою чергу залежатиме від якісного раціону. Їм потрібно зовсім небагато, а водночас найдорожче – грудне вигодовування. Лікарі одноголосно стверджують, готуватися до грудного вигодовування слід не після народження малюка, а значно раніше. Не перед пологами треба говорити про грудне вигодовування. Про грудне вигодовування, мабуть, треба говорити тоді, коли ми говоримо навіть і про статеве виховання. Коли починати говорити, а тоді, коли є запитання, коли виникають ці запитання, коли люди приходять з проблемами, які їх турбують. Ми не тільки перед пологовим говоримо про грудне вигодовування, ми говоримо про це навіть до вагітності, тоді, коли подружня пара вперше звертається до лікаря з питанням, що вони планують завагітніти і планують виносити дитинку. Ми акцентуємо увагу на те, що кращого, ніж грудне молоко, ще сьогодні в світі для дитини немає. І хоча культ грудного вигодовування вже з'явився, дуже часто йому перешкоджають застарілі поради бабусь. Ми навчаємо мамочок підтримуватись все-таки нових перинатальних технологій, менше слухати бабусь, бо на сьогоднішній день груди під час вагітності не готуються до грудного вигодовування. Груди під час годування, перед кожним годуванням не потрібно мити. Груди миються двічі на день теплою проточною водою без використання мила. На сьогоднішній день дітки готуються за вимогою, за потребою, а не за режимом. На сьогоднішній день ми орієнтуємо жінок годувати дітей виключно грудним молочком до 6-місячного віку і зберігати грудне вигодовування до 2 років і старше. Сучасні молоді мами мислять раціонально, обираючи і зручність для себе, і користь для дитини. Ну, я тільки за грудне вскармлювання, вважаю, що це імунітет і здоров'я дитини. І, чесно говоря, не розумію тих мам, які одразу дитину підсаджують на іскусственне питання. Ну, на самом деле, це зовсім не складно і це дуже удобно. Тому, як по мені, то грудне вскармлювання – це найкращий варіант, це природа так заложена. А ось Катерині довелося виборювати право грудного вигодовування. Її Софійка могла залишитися без найціннішого харчування. Перше время було, звісно, тяжело, тому що молока не було. Вот, поэтому, как вы спрашивали, вот, был период, когда хотелось пойти за смесью, ну и пришлось за ней пойти. Но уже на пятый день мы перешли полностью на грудное. Тобто, ви виграли боротьбу фактично? Да. І зараз молочка у нас вистачає, ми абсолютно тільки на грудному вскармлюванні. І я вважаю, що це найекономніший спосіб і не тільки по фінансово, але також і по часу. Малятка сплять, а тим часом мами беруть активну участь у роботі інтерактивного форуму, що проходить в рамках тижня грудного вигодовування. Стенди засвідчують, сьогодні бути батьками немовлятка стає простіше. Тому сприяють численні девайси, що полегшують життя. Про так зване полегшення не говорить творче подружжя Семенюків. Тато – фотограф, мама – візажист. У них з появою донечки розпочався новий етап. Ми стали навіть більше подорожувати, більше прогулюватися, і творчого натхнення у нас немає меж. Ми постійно надихаємось і щось нове придумуємо. 4-місячний Женя під час акції встиг виспатися і кольоровий слід ручки залишити. Все це до відчуття голоду. Женя у числі тих малюків, кому пощастило зростати з найкращим харчуванням, що подарувала природа, і забезпечили батьки. За будь-яких обставин варто бути ближчими до природи і не забувати про єднання з нею. А про єднання фактів, подій і тенденцій наступних 7 днів розповімо за тиждень, коли буде привід розставити нові акценти. Дякую, що відстежуєте події з нашим каналом. До побачення!